Валієм греко-католицької церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Львові виявився 31-річний мешканець Ужгорода Ернест Балога. За інформацією джерела в правоохоронних органах, 13 квітня Ернест Балога приїхав до Львова з Ужгорода, а о 4 годині 40 хвилин 14 квітня шляхом підпалу своєї куртки він підпалив двері церкви. Ернест народився 91-го року і проживає в місті Ужгород Закарпатської області. Раніше він працював таксистом, а на даний момент безробітний. Про мотиви скоєного злочину не повідомляє, зазначили правоохоронці.